Максиме! Добрий день. Тихо, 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 тихо. Ніхто вашого хлопчика не ображає. Спокійно. Хто ви? Ми ваші друзі. Я бачу, у вас є що продавати. Ви нам винні 2 штуки баксів. Які 2 штуки? За що, Максиме? Неправда, мамо, я тільки 1000 брав. 1000. Я сказав, він 2 штуки. Не чіпай його. Отже, думайте, у вас є 1 день. Якщо завтра гроші не принесете, сина більше не побачите. Я прошу вас, будь ласка. Ну а тепер розпочнемо водні процедури. Можете помити свого хлопчика. До побачення.